Вітаю вас! Продовжує ефір інформаційна програма «Флот за тиждень» телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». Про головні події в житті українського війська та флоту дивіться далі у програмі. Двадцятого грудня, саме у день чергової річниці початку російської збройної агресії, президент України Петро Порошенко під час засідання воєнного кабінету підписав закон про особливості державної політики і забезпечення державного суверенітету України на тимчасово окупованих територіях у Донецькій та Луганській областях. Глава держави наголосив, що 20 лютого не завжди увійде в історію України як день трагічний, коли з 18-20 лютого герої Небесної Сотні захистили наше право на майбутнє. Він нагадав також, що саме 20 лютого розпочалася військова агресія Російської Федерації проти України. Почалася вона з незаконної анексії Криму. І навіть медалі собі накарбували з датою 20 лютого. І не треба думати, що метою Російської Федерації був Крим чи схід нашої держави. Я впевнений, що метою є, була, залишається вся Україна. Тому я думаю, що буде глибоко символічно, якщо саме сьогодні, через 4 роки після початку агресії, але саме в цей день, 20 лютого, ми з вами обговоримо, я підпишу дуже важливий закон. Закон про особливості державної політики і забезпечення державного суверенітету України на тимчасово окупованих територіях Донецької і Луганської області. Глава держави наголосив на важливості цього документу. Цей закон з одного боку відображає мою стратегію як президента, як Верховного Головнокомандувача повернення окупованих територій під український суверенітет. В цьому законі ми кваліфікуємо російську державу як державу-агресора. І це закріплено на законодавчому рівні. В цьому законі юридично визначено, що саме Російська Федерація окупувала наші території. Цей закон суттєво посилює правову базу застосування Збройних сил України і інших силових підрозділів для оборони нашої держави. Водночас, за його словами, цей закон визначає і встановлює основні параметри захисту громадянських прав і свобод цивільного населення. І дуже важливо, що цей закон забезпечує правовий механізм, в тому числі і політико-дипломатичним шляхом повернення цих територій. Водночас я хочу наголосити, що цей закон аж ніяк не порушує жодних міжнародних зобов'язань України. Так, Павло Анатолійович? Включаючи і Мінські домовленості. Як це хоче представити зараз Російська Федерація, виправдовуючи своє небажання, відвертий саботаж імплементації Мінських домовленостей. Цей закон є лише рамковим і потребує подальшого законодавчого забезпечення дій Збройних сил України, дій інших силових підрозділів. Зважаючи на це, президент також звернувся до народних депутатів, урядовців, апарату Ради національної безпеки і оборони підготувати необхідні нормативно-правові та законодавчі акти, спрямовані на вдосконалення правових механізмів відновлення територіальної цілісності нашої держави. Глава держави ще раз наголосив на важливості захисту не лише території, незалежності і суверенітету нашої держави, а й національних та економічних інтересів. Ми не повинні втратити жодної можливості для того, щоб підготувати консолідовані претензії до держави-агресора, до Російської Федерації. Також підкреслив глава держави і доручив міністру закордонних справ Павлу Клімкіну продовжити роботу із підготовки позовів щодо повного відшкодування країною-агресором усіх збитків, які були нею завдані.
Йдеться не лише про територіальні кроки нашої держави, не лише про політичні, не лише про створення міжнародної коаліції на підтримку України, а й відшкодування завданих збитків. Я впевнений у тому, що правову позицію треба буде узагальнити як щодо захисту державних інтересів, так і щодо компенсації позицій окремих відомств, державних підприємств і підтримати приватні підприємства, які зазнали величезних збитків у результаті агресії, підкреслив Петро Порошенко. Цей закон фіксує наше право на самооборону відповідно до статті 51 Статуту ООН, зазначив Петро Порошенко та зауважив, що в даних умовах провідна роль для відсічі російської агресії лягає на плечі Збройних сил України. Він доручив міністру оборони України Степану Полтораку та начальнику Генерального штабу Збройних сил України Віктору Муженку у найкоротші терміни подати відповідні пропозиції щодо зміни формату на виконання цього закону, запропонувати кандидатуру командувача об'єднаних сил, представити позиції щодо положення про об'єднаний оперативний штаб, представити стратегічний замисел застосування Збройних сил України, інших складових частин оборони, здійснити прийняття у підпорядкування командувача об'єднаних сил визначених сил і засобів від інших складових сил безпеки і оборони. Президент також звернувся до усіх учасників наради, зокрема до секретаря Ради національної безпеки та оборони України Олександра Турчинова, міністра внутрішніх справ Арсена Авакова та голови Служби безпеки Василя Грицака щодо підготовки нормативних актів на виконання цього закону для забезпечення необхідного прямого підпорядкування командувачу об'єднаних сил, уточнення механізму прийняття рішень, розширення і конкретизації цих кроків. Начальник Генерального штабу Збройних сил України Віктор Муженко повідомив, що триває зміна формату антитерористичної операції на операцію об'єднаних сил, яку очолить військове керівництво. Це дозволить систематизувати залучення підрозділів Збройних сил України та сил інших складових сектору безпеки більш ефективно і в рамках правового поля застосовувати Збройні сили України. Російсько-окупаційні війська продовжують обстрілювати позиції української армії з озброєння, яке давно має бути відведеним від лінії розмежування. На Луганському напрямку противник активно застосовує 122-мм артилерію, міномети різних калібрів та озброєння БМП. На Донецькому напрямку ворог з мінометів калібру 120 та 82 мм і гранатометів вів вогонь біля Водяного та Лебединського, що на приморській ділянці нашої оборони. Зі стрілецької зброї противник обстрілює в наші позиції в районі Авдіївки. Також, аби не втратити контроль над тимчасово окупованою частиною Донбасу та незаконними збройними формуваннями, нещодавно кремлівські куратори відправили незвичний гуманітарний вантаж близько 200 старших офіцерів. За інформацією розвідки штабу АТО, це, ймовірно, представники регулярних військових формувань країни-агресора, яких розмістили на полігоні Східний, що поблизу населеного пункту Манулівка, на тимчасово окупованій Донеччині. І про флот. Цього тижня у Військово-морських силах України відбулася чергова планова зустріч представників командування Національного флоту та Міністерства оборони України з іноземними фахівцями в рамках розробки стратегії розвитку Національного флоту на період до 2035 року. Більш детально – далі у сюжеті. Окрім офіцерів Військово-морських сил, представників Міністерства оборони України, у заході взяли участь іноземні експерти з оборонних відомств Великої Британії, Норвегії, Сполучених Штатів Америки і Швеції. Згідно з визначеною програмою, протягом 4 днів учасники обговорювали 3 основних блоки питань. Перший блок питань – це вимоги чинного законодавства України стосовно ролі і місця Військово-морських сил в захисті національних інтересів на морі. Друге питання – це аналіз геостратегічного середовища навколо України, Чорного моря, які тенденції розвитку цієї ситуації в перспективі до 2035 року. Третій блок питань – це призначення військово-морських сил, його обрис і основні цінності. За словами офіцерів командування Військово-морських сил, робоча зустріч з іноземними фахівцями – черговий крок до створення стратегії розвитку Військово-морських сил Збройних сил України на період до 2035 року. Це складний багатоетапний процес, який буде проведений спільними зусиллями і результатом якого стане бачення розбудови флоту відповідно до нинішніх викликів та загроз. Ми йдемо згідно графіку
І згідно чітко визначеної, як кажуть, шкали часу, ніщо не заважає нам проводити паралельно аналіз обстановки, те ж саме спілкуємося з відповідними сегментами всього безпекового середовища, з цивільними організаціями, з різними інститутами науково-дослідницькими стосовно визначення всіх цих, як кажуть, критичних питань, які нам не достають. Своєчасно реагуємо і вносимо коригування у відповідні всі ці документи. Зазначимо, що військово-морські сили Збройних сил України у зазначених заходах представляють як керівний склад, так і молоді офіцери, які пройшли навчання за кордоном, неодноразово брали участь у міжнародних навчаннях. Під час зустрічі іноземні колеги ділилися з українськими військовими моряками власним досвідом у сфері реформування своїх національних військово-морських сил. Іноземці так вони нам розказують свою методику. Ми працюємо відповідно до методики ВМС Сполучених Штатів Америки. Вони дають свою методику і підказують, як їм максимально ефективно адаптувати під вимоги ВМС України. Було перероблено порядка 200 нормативних актів України. Обсяг оцих геостратегічних аналізу складає там понад 100 сторінок, тобто багато інформації. Багато таких напрямків – і політичний, і військовий, опять же, економічний, інформаційний. Кожна робоча зустріч проводиться за участі представників Національного університету оборони України імені Івана Черняховського, науково-дослідних організацій, адже це питання не тільки суто військової, а й політичної, економічної та інформаційної сфери. Основна мета стратегії – це визначення середовища, визначення ризиків та викликів, які можуть надходити щодо безпекової ситуації в морському напрямку, з морського напрямку. Ми повинні визначити, по-перше, це стан, по-друге, прийняти до уваги це ресурсне забезпечення, яке виділене, і якомога раціональніше і ефективно розподілити ресурсне забезпечення на короткострокову, середньострокову перспективу щодо побудови вітчизняних військово-морських сил для того, щоб ми адекватно реагували на всі загрози, які можуть поступити з морського напрямку. Для України це перший приклад опрацювання подібного документу. Розробка стратегії військово-морських сил – доволі корисна річ, адже зазирнути на майже 20 років вперед – цінна перспектива для виду національних збройних сил. Адже українські військово-морські сили – важлива складова сектору безпеки нашої морської держави. Тому створення стратегії військово-морських сил Збройних сил України матиме вагоме значення у перспективі розбудови та розвитку сучасного національного флоту та Збройних сил України в цілому. Нині робота з розвитку інфраструктури вітчизняного флоту відбувається за кількома напрямками. Зокрема, це відновлення наявних фондів військових містечок Міністерства оборони в регіонах, де розміщено особовий склад військово-морських сил. Робота щодо передачі у сферу управління Міністерства оборони України окремих об'єктів нерухомості або цілих майнових комплексів та будівництво нових житлових будівель. Про хід відновлення інфраструктури військових містечок та пунктів постійної дислокації військових частин українських ВМС – дивіться далі. На відновлення інфраструктури військово-морських сил України цього року держава надала 334 мільйони гривень. Насамперед, ці кошти спрямовано на реалізацію першочергових проєктів. Наприклад, частина коштів піде на реконструкцію фондів під розміщення штабу командування військово-морських сил та флотських військових навчальних закладів. Важливо, що сьогодні командувачам видів Збройних сил України надано право бути замовником, що дасть змогу прискорити реконструкцію певних важливих об'єктів, а їх у військово-морських силах багато. Вперше розпочато з 2016 року для потреб військово-морських сил заходи капітального будівництва нових об'єктів, а саме для потреб підрозділів, які розташовані в селищі Дачне, розпочато будівництво
2016 році будівлі казарми на 280 ліжко-місць. Та проходить реконструкція колишнього лабораторного корпусу, який попередньо переданий від Міністерства інфраструктури, Міністерства оборони України, під казарму поліпшеного типу на 347 ліжко-місць. Відповідно до календарного плану виконання робіт, ввід в експлуатацію будівель спланований на кінець поточного року. По реконструкції будівель, які призначені для майбутнього штабу командування Військово-Морських сил, на сьогодні у нас знаходиться в активній фазі вже виконання самих ремонтно-будівельних робіт. Це два корпуси. Ідуть заходи коригування проєктів зовнішніх мереж, ну і деяких ще корпусів, які будуть подальшим використовуватись командування Військово-Морських сил. У Миколаєві триває реконструкція казарми для окремої артилерійської бригади Військово-морських сил України. Незабаром має бути завершено капітальний ремонт їдальні в навчальному центрі. Ще бракує коштів для реконструкції під гуртожиток сімейного типу будівлі по вулиці Чайковського, яку передано 2016 року у сферу управління Міністерства оборони України. Для здійснення всіх робіт необхідно близько 20 мільйонів гривень. На сьогодні фінансові питання ще в повному обсязі не вирішено, фінансування самого проєкту. Опрацьовано вже проєкт реконструкції, і зараз тривають заходи щодо можливості фінансування цього заходу. Активно ведеться будівництво трьох будинків із загальною кількістю у 216 квартир. Повністю будівництво планується завершити у четвертому кварталі 2018 року, а введення в експлуатацію здійснювати у три черги. Загалом Військово-морські сили Збройних сил України отримали в Одесі більше як 20 військових містечок, у Білгород-Дністровському – 2, у Миколаєві – близько 10, в Очакові – понад 15. Нами також організовані заходи щодо отримання Міністерством оборони від інших органів центральної виконавчої влади України нерухомого майна або окремих цілісних майнових комплексів. На сьогодні вже на завершаючому етапі вирішується питання передачі пансіонату в місті Очакові для нас. І, скажімо так, на завершаючому етапі також знаходиться питання передачі колишніх споруд ПТУ в місті Бердянське. Будівництво та поточні ремонти в нових місцях дислокації військових частин Національного військового флоту йдуть згідно плану. Адже вирішення соціально-побутових питань військовослужбовців, зокрема розвиток інфраструктури базування, є пріоритетним завданням для командування Військово-морських сил України. Цього тижня у курсантів відділення військової підготовки Морехідного коледжу технічного флоту Національного університету Одеська морська академія, єдиного в Україні морського навчального закладу, який здійснює підготовку командних кадрів плавскладу середньої ланки, розпочалися випускні іспити за фаховими корабельними спеціальностями. Який початок поклали юнаки на державній екзаменаційній комісії, дізнаємося далі у сюжеті. Відділення військової підготовки Морехідного коледжу технічного флоту Національного університету Одеська морська академія – це військовий навчальний заклад, який готує молодших спеціалістів для надводних кораблів і катерів та берегових частин Військово-морських сил України. Курс підготовки складає 2,5 роки. Як і завжди, цьогоріч на випускних іспитах майбутні сержанти та старшини Національного флоту мають показати високий рівень знань у теоретичному і практичному аспектах, адже атестація проходить у декілька етапів – перевірка теоретичних знань, практичних навичок та фізичної підготовленості. Випускаємо 32 молодші спеціаліста. Всі вони готувалися на кораблі по спеціальностям. Експлуатація радіотехнічних засобів та засобів зв'язку, експлуатація ракетно-артилерійського озброєння, мінно-торпедного озброєння, експлуатація електроенергетичних установок і кораблеводіння. Військовий навчальний заклад проводить інтенсивну професійно-орієнтаційну роботу з молоддю та взагалі усіма охочими поповнити лави коледжу. Робота в профтехучилищах, в коледжах, які навчають після 9 класу. До нас цивільна молодь. Це хлопці, які закінчили 11 класів, мають повну середню освіту, і вони зачисляються за результатами ЗНО
16-18 років. З військовослужбовців. Це військовослужбовці строчної, строкової служби. От, теж є ценз до 23 років. І контрактної служби, вже хлопці, які набули, да, якийсь там попит, і вони приходять до нас навчатися, отримувати вищу освіту віком до 30 років, учасники АТО понад 30. Щодо учасників бойових дій на сході України, таких з цьогорічного випуску четверо. До того ж, вони у 2014 році не зрадили батьківщину під час окупації Кримського півострова. Один, на жаль, не пройшов вчора військово-лікарську комісію, тому що коли він виконував завдання в зоні АТО, контузія внутрішніх органів, йому була зроблена операція, і ми зараз боремося не за те, щоб він був списан з плавскладу, але і щоб він не був списан зовсім з військової служби. Але йому місце знайшлось, ми його залишаємо, він сам штурман кораблеводіння закінчує, да, спеціальність, і ми його залишаємо тут, у нас, в коледжі. Він буде призначений на посаду сержант-інструктор. Склавши теоретичну частину іспитів, уже без хвилювань поділився своїми враженнями та очікуваними перспективами в проходженні служби випускник Олександр Косік. До вступу у військовий коледж юнак понад 2 роки присвятив службі на кілекторному судні «Шостка», дислокованому тоді ще в Криму. Ну, спочатку захотілося контракт підписати, і звідси і з'явилася мотивація рости далі. В гарному навчанні посприяло те, що був досвід на кораблі. 3 питання, начебто впорався. По закінченню коледжа, за власним бажанням, іду в місто Очаків на корабель Мерзика «Переяслав». За словами представників командування Національного флоту, курсанти-випускники в ході теоретичної частини іспитів продемонстрували доволі високі знання. Взагалі дуже добрі відповіді, можна їх навіть класифікувати, як вони хоч і з коледжа, а відповіді, як можна сказати, як вищих навчальних закладів, тобто вони досвідчені, дуже задоволені. По завершенні атестації відбудеться випуск, після якого молоді спеціалісти вирушать до місць подальшого проходження служби, де здобуті знання та практичні навички використовуватимуть у своїй повсякденній діяльності. Українські військові моряки постійно беруть участь у днях донора. До шляхетної справи допомоги власною кров'ю пораненим у районі проведення АТО знову долучилися небайдужі військові штабу командування Військово-морських сил Збройних сил України. Детальніше дивіться далі. Зважаючи на те, що в нашій країні вже 4-й рік поспіль тривають бойові дії, тож багато військовослужбовців і цивільне населення зазнають поранень різного ступеню важкості – від обстрілів, незаконних збройних формувань. Відтак потреба у так званому банку крові стає все гострішою. Ще однією причиною для здачі крові є й те, що щоденно наші співгромадяни, незалежно від віку та статі, соціального статусу потребують донорської крові для того, щоб вижити. Саме тому військовослужбовці регулярно здають кров. Перед процедурою потенційні донори проходять ретельну перевірку стану здоров'я. В кожній частині Одеського гарнізону, рівно як і в інших гарнізонах, згідно цього плану, приблизно 2-3 рази на рік проводиться забір крові у донорів. Донорами можуть бути ті люди, які бажають здати кров. Ця кров вона переробляється на компоненти крові, ну і направляється в військово-лікарські заклади для лікування хворих. Одним з охочих надати свою кров для доброї справи став Дмитро Гулак. Він – військовослужбовець контрактної служби. За час служби вже 10-й стає донором. Хлопець виконував завдання в районі проведення АТО і добре знає, що його кров комусь може стати корисною. Планово щорічно ми приходимо до медичного пункту, щоб здавати кров для хворих і поранених, які знаходяться в антитерористичній операції. Так як я сам був в антитерористичній операції, я розумію, хлопцям потрібна допомога.
Кожна крапля крові в будь-яку мить може врятувати чиєсь життя. Бойова виправка військових сьогодні – найнеобхідніший атрибут в умовах ведення війни. Не менш важливим та гострим питанням у військах сьогодні є питання мовної підготовки. Особливо з огляду на визначений курс України щодо вступу до НАТО та інтеграції до Європейського Союзу і його військових структур безпеки, а також поглиблення міжнародного військового співробітництва у цілому. Одним із шляхів опанування чи підвищення рівня володіння іноземною мовою військовими є навчання на спеціальних курсах, які проводяться і у військовій академії міста Одеса. Протягом 3 місяців більш ніж півсотні офіцерів та працівників українських збройних сил проходитимуть курс інтенсивного навчання, який включатиме в себе теоретичні і практичні заняття. Вони побудовані таким чином, аби вдосконалити знання в лексикології, граматиці та військовій термінології. Офіцер, який хотів би вивчити мову, повинен обов'язково подати рапорт по команді. Далі, якщо командири дозволяють, якщо є можливість відправити такого офіцера на навчання, в роботу включаються кадри, вони складають заявку, цю заявку надсилають до головного управління персоналу. Головне управління персоналу вивчає всіх кандидатів і надає списки до Департаменту військової науки Міністерства оборони. Підготовка офіцерів відбувається за 4 базовими видами мовної діяльності – читання, письмо, мовлення та аудіювання відповідно до міжнародних стандартів. Визначення рівня володіння англійською мовою відбувається за вимогами стандарту НАТО «Станах 6001», де прописані, що для якого рівня повинен знати той чи інший військовослужбовець тієї чи іншої країни. Це узгоджена позиція, тому не дивлячись на те, що тест розробляється в нас у Національному університеті оборони України, вимоги залишаються такі самі, як в наших сусідів у поляків чи в болгар. Сучасна інтенсивна методика дозволяє за короткий термін удосконалити знання іноземної мови. Це дає можливість військовослужбовцям у подальшому брати участь у міжнародних навчаннях, закордонних відрядженнях для підвищення кваліфікації та заходах міжнародного співробітництва. Для підрозділів морської піхоти володіння англійською мовою – це вимога номер один для командного складу підрозділів, починаючи з взвода. Тому що взвод, як бойова одиниця, може бути залучений для виконання завдань протягом багатонаціональних операцій Альянсу. Наприклад, таких як патрулювання чи конвоювання. І військовослужбовці мають бути здатними для того, щоб, перше, отримати розпорядження від командування свого, по-друге, прийняти рішення і доповісти його, і, по-третє, організувати взаємодію з іншими підрозділами з інших країн, які виконують завдання. Під час підготовки слухачів викладачі військової академії міста Одеса використовують найсучасніші навчальні методики. Багато нового дізналися, навчальний курс досить такий інтенсивний, кожен тиждень здаються тести, і кожен тиждень ми вивчаємо нові теми. До 18 години всі у нас сидять, навчаються, тому що обсяги великі інформації, і для того, щоб не просто там пройти і дійти до наступної книги, для того, щоб саме відклалося в пам'яті, тому необхідно, як можна, більше часу. Взагалі, я навчав раніше англійську мову, але захотів підтвердити свій статус, показати свої знання, отримати сертифікат та поїхати по обміну опитом у країни НАТО. Велике дякую викладачам, які у нас навчають. Дуже багато чого вже навчили за 4 тижні. Будемо намагатися навчатися ще далі, ще краще. Наприкінці курсу, тобто вже у травні поточного року, на слухачів чекає тестування та отримання сертифікату про закінчення курсів, де буде зазначено рівень знань. Цьогоріч восени на базі академії планується проведення ще одного курсу вивчення англійської мови.
І до уроків історії. Історії сучасної України. Ранок 20 лютого 2014 року для українців був уже не той. Вони прокинулися в країні, де влада вбиває своїх громадян. Ця інформація шокувала усіх. На Майдані силовики розстрілюють беззбройних активістів. У цей день все і змінилося. Країна стала іншою. Оголошено напередодні лідерами опозиції мирний наступ активістів Майдану на Верховну Раду з метою заклику парламенту повернути Конституцію 2004 року переріс в розстріли беззбройних людей, злочин яких полягав в тому, що вони просто хотіли щасливого майбутнього для своєї країни. У роковини найстрашнішого дня Революції Гідності знову згадаємо ці події. На мітингувальники вже чекало близько тисячі силовиків, які щільно оточили урядовий квартал. Активісти спробували штурмом прорватися до будівлі Верховної Ради. Почалися серйозні зіткнення. Люди озброїлися бруківкою і коктейлями Молотова. Беркут застосував зброю і світлошумові гранати. Пролунали перші постріли. Перейшли першу барикаду. Менти подолали, а Беркут там ззаді стоїть. У другій половині дня Беркут відтіснив активістів з Майдану. Погучномовці оголосили про початок антитерористичної операції. Почався штурм Євромайдана. Опівночі спалахнула потужна пожежа в будинку профспілок, де був штаб активістів. Там також перебували поранені під час ранкових боїв. Втім, так і не було зрозуміло, хто підпалив – беркутівці або ж пожежа сталася через коктейлі Молотова-провокаторів. Вулиця Інститутська тоне у крові. Кількість вбитих активістів рахують десятками. До вечора четверга було вбито майже 50 протестувальників. Тіла деяких з них лежали просто на вулиці, накриті закривавленими синьо-жовтими прапорами. Достеменно відомо, що кожен вбитий кулею активіст був абсолютно беззбройний. 21 лютого Майдан у скорботі. З почестями прощаються з українцями, яких же тоді називають Небесною Сотнею. Сам не знаю, де погину. Таким побачили цей тиждень наші кореспонденти. Більше інформації шукайте на нашому каналі в YouTube та на сторінці телерадіостудії «Бриз» у соціальній мережі Facebook. Наступний випуск новин дивіться рівно за тиждень. Я з вами прощаюся та бажаю миру, добра і злагоди. Бережіть себе та Україну!